Тютюні в Україні ввели в обіг в 1996 році. За 20 років купівельна спроможність громадян змінилася. Подивимося, що можна сьогодні в Мукачеві купити на суму 100 гривень. Відповіді мукачівців на це питання одностайні. Ой, не знаю навіть, що можна. Навіть не знаю. Ніч, що, купити хліба, купити рису. Так і все, що там, на 2 дні тих 100 гривень. А за 40 років дав роботи, дав 1200 гривень. Так то є ганьба. Абсолютно нічого. Що колись було 100 гривень і 100 рублів – це ноль. Це 2 булочки і 2 яблука. Чи хочете удостоверитися, прийдіть купіть. Все, більше нічого. Воно вже не варті, гроші обезцінилися. Спробуємо з'ясувати, що можна покласти у кошик сьогодні на 100-гривневу купюру. Почнемо із товарів першої необхідності. Причому орієнтуватися будемо не на найдорожчі продукти, а на доступні ціни. Пакет, олія соняшникова 900 мл, пачка солі кілограм. Мука пшенична, кілограмова пачечка, цукор 900 грам, гречка 700 грамова пачка і хліб. І це ми маємо чек на 100 гривень. З кисломолочної продукції купили майже літр молока по пачці сметани 400 грам та масла 200 грам, 400 грам творога і 250 грам твердого сиру. За 100 гривень 71 копійка. Без м'яса та риби в раціоні обійтися складно. На 100 гривень із м'ясної продукції ми можемо купити, до прикладу, свинини, кілограм 200, або курятину, кілограм 600, і як альтернатива риба, кілограм 430. Овочі та фрукти теж обов'язкові для здорового харчування. На місцевому ринку нам запропонували на 100 гривень набір овочів та фруктів. Я можу дати на 100 гривень 3 кілограми картоплі, кіло цибулі, кіло морковочки, кіло бурячка, кілограм яблук. Це ще може бути кілограм мандаринчиків. Фасолька у нас є дуже хороша, літр 30 гривень, то можемо пропонувати по пів літра з різного асортименту. Ну і ще й чесночок на добавочку. Це вже презент у подарунок людям. Переходимо до засобів гігієни. Із хімії візьмемо засіб для миття посуду, пральний порошок, 400-грамову пачечку, зубну пасту, мило, шампунь, шкрибок і туалетний папір. Ідемо на касу розраховуватися. 99,50 може запропонувати сірники на 50 копійок. Аби з'ясувати, що з ліків можна купити на 100 гривень, завітали у аптеку. Найбільш затребуваними виявилися такі препарати, як сироп від кашлю, диклофенак, грейпфрут, 2 упаковочки, 2 стіночки цитрамону, панкреатину, валідолу і каптопрес. Будь ласка, 100 гривень, 1 копійка. Зрозуміло, що одяг теж товар першої необхідності, але ціни в мукачівських магазинах навіть і не починаються зі 100 гривень. З одягу на 100 гривень можна купити хіба що 2 пари шкарпеток і колготи. Із розваг на таку суму можна з друзями зайти в кав'ярню, до прикладу, у 4 випити по еспресо та з'їсти по шматочку самого дешевого тістечка. Як альтернативу можна запропонувати відвідати кінотеатр. За 100 гривень можна придбати квиток, пляшечку кока-коли та попкорн. Якщо ви вирішили когось запросити, вистачить лише на квитки на денний сеанс. Варто додати, у інших країнах у еквіваленті на 100 гривень можна придбати значно більше товарів. До прикладу, у Грузії – кілограм сосисок, у Білорусі – 300 грамів голландського сиру, у Росії – кілограм пельменів, у Греції – літр оливкової олії. Зате у Польщі у кошик ви покладете кілограм яловичини, кілограм сосисок і літр олії. Або в Італії – кілограм помідорів, 10 яєць і кілограм персиків. Чи у Австрії – кілограм шоколаду, півлітра пива і 300 грам хліба. А у Англії – літр молока, кілограм яблук і 800 грам
хліба. У Австралії 200 грам чаю і кілограм макаронів. У Канаді – тушку курки. В Японії – 400 грам креветок. У Китаї – літр води, кілограм картоплі та кілограм апельсинів. У США взагалі існує багато крамниць та кафе з дешевою продукцією. Звичайно, і покупна спроможність у цих державах відрізняється від нашої. У 2017 році уряд обіцяє підвищити мінімальну зарплату вдвічі. Варто сподіватися, це підвищить добробут та рівень життя пересічних громадян.